Десятеро постраждалих, серед них троє дітей, всі у задовільному стані та лікуються вдома. Дивом, теракт по Дніпру ввечері п'ятниці не наробив більшої біди. Всі живі. Ворожі ракети зруйнували верхні поверхи нового житлового комплексу, порожнє приміщення СБУ, а також понівечили 4 будинки, 3 адміністративні приміщення та 7 автівок навколо. Як оговтується Дніпро? Далі. Тишу п'ятничного вечора розірвали 2 потужні вибухи. Ворог вдарив по середмістю Дніпра ракетами типу «Іскандер». Дивом обійшлось без жертв. Ми побіжали на підземних паркінгах, і тільки вийдя на вулицю, я зрозумів, що в дім попали. Місце ворожої атаки оціпили. Рятувальники та комунальники розбирали завали. Саме в місті влучання, там близько 15 квартир, скажімо так, доволі сильно пошкоджено, практично там зруйновано, а близько 60% тих квартир, які є, вони пошкоджені в більшій чи меншій мірі. Це вибиті вікна, такого ступеня пошкодження. Було зруйновано крило однієї з силових структур адміністративної будівлі, 7-ї по перший поверх, частину будівлі повністю, частина будівлі повністю була зруйнована. Місцеві досі не можуть оговтатись від п'ятничних подій. Це перший раз, було дважды сюди, але не було так громко. Тільки оце. В этот раз було дуже-дуже. Значних руйнувань зазнав і житловий будинок, що розташований навпроти ЖК «Женева». Там побиті вікна та потрощений дах. На нього з новострою прилетів радіатор. Нову постройку, а із-за неї, із-за хвилини удару, весь кирпич побило людям. Шифер, железо, що накрито железом. Все. З тої сторони довольно-таки весь фасад, короче, тот, що з тої сторони цього дому, фактично, чуть-чуть та сторона, а ця вся, в принципі, повибивала все. Пан Геннадій – мешканець пошкодженого будинку. Від осколку снаряду випало одне вікно, але основний удар на себе прийняла його автівка, що стояла у дворі. Все видно, все заходить. Глянь. Ось прилетів кирпич, ну бачиш, сануло туди, і так прилетіло аж туди. Кирпич через вікно залетів. А пот пробило там, ну я вже скотчем залепив. А так, зеркало, кришу похерячило, все зеркало розбило. Ну, воно сусіда теж, там окно йому, стеклопакет прилетів. У момент прильоту пан Геннадій був у своїй майстерні. Сам не постраждав, а ось його другу пошкодило ногу. Ну, у мене товариш пішов за столом в бесідку. Слабо, що добре, що він зайшов в бесідку і накрило. Ну, і дійсно, що ногу поранили йому. По-перше, тривоги не було. Було неожиданно. На те, щоб ліквідувати наслідки ракетного удару, комунальники витратили понад 2 доби. Вивезли близько 1800 тонн сміття. Основні роботи по ліквідації наслідків закінчились. Зараз робітники вже почали відновлювати пошкоджені будинки. Понад 200 людей звернулися до поліції з заявами про пошкоджене майно. Данію Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».